Привіт всім, я Олег Кожушко, і це 10 футбольних питань до мене. Пеле. Пілон. Анчелотти. Олімпійські. Тайсон. Шахтаря. Черна мир на Україні. Книга Златана Ібрагімовича. Бочка з льодом. Как раз мене от это всегда виводить. Кривбас. Грати в Єврокуб. Мені дуже подобалось, як Андрій Шевченко працював зі збірною України. Це був мій вибір, а кого обираєш ти?